Рубанок електричний DniproMPL-113 підійде для створення будь-яких заготовок, адже завдяки продуманому виконанню рубанок має максимальну глибину стругання 3 мм, а ширина сягає позначки в 110 мм. Хід глибини інструменту становить 0,25 мм з вибіркою четверті 8 мм. При невеликих розмірах рубанка інтегрований двигун потужністю 1100 Вт дозволяє досягати швидкості в 16 тисяч обертів на хвилину. Рубанок оснащений мережевим дротом довжиною в 3 метри, що дозволить працювати з ним в будь-якій точці приміщення. Дизайн інструменту і його продуманість дозволяють максимально безпечно працювати з заготовкою, адже PL-110 оснащений паркувальною ніжкою із захистом від випадкового включення, а завдяки прогумованій рукоятці інструмент не буде ковзати в руці. Алюмінієва підошва рубанка забезпечить максимально комфортну роботу з заготовкою, а двосторонній викид стружки позбавить вас від проблем зі скупченням робочого сміття. Офіційна гарантія від виробника – 3 роки.